Спиляти стару акацію, яка тріснула навпіл і погрожувала завалитись на помешкання, жителі 14-го будинку на Красно-Чечеловській вулиці 2 роки просили у письмових зверненнях до житлово-експлуатаційної контори. Звідси була відповідь, що їх прохання передали листом у Зеленбуд. Місцеві мешканці намагались прискорити рішення питання, користуючись передвиборчими перегонами, але безрезультатно. Останньою надією, як водиться, залишилось телебачення. Вчора був представитель Зеленстроя, дуже удивився, що такого письма вони не могли знайти. Я показала документы, и после этого вот рано утром, где-то в 8:30 уже приехали и начали. Сейчас стоим, ждем, лично я караулю, буду звонить и звонить, потому что рядом липа гнилая, вот бабушка тоже помочь надо некому. Як тільки Зеленвуд дізнався про назначену телезйомку проблеми на Красно-Чечеловській, для вулиці знайшлася бригада деревопилів. Причому, поки пиляли одну акацію, людям пообіцяли прибрати ще одне аварійне дерево. Да, плани помінялись, додали нам кілька заявок по цій вулиці. Еще дополнительное дерево по этому адресу аварийное и еще адрес Красночечеловская 40, там удаление аварийных веток с проводов и с крыши. То есть там порядка 5, наверное, 6 деревьев. Виявляється, щоб щось робилось у місті, вірніше звертатись не безпосередньо до виконавців, а вище. Работает горячая линия Вилкула. Висят бигборды по городу с телефонами, совсем куда не могут обращаться. Прямо к нам можно, да, я эту заявку потом передаю, самостоятельно мы не выполняем. То есть если человек обратился, я передаю заявку в Зеленстрой, они приезжают, обследуют, выписывают заявку и после этого мы делаем. Буквально в последнее время очень плотно, ну я так скажу, наверное, с прошлого года начали этим заниматься. До этого эти работы велись немножко в другом режиме, поэтому сейчас это все накопилось и сейчас моментально все одновременно, вы же понимаете, сделать невозможно. Мабуть, и на діряву водостічну трубу та покрівлю, котрі ніяк не відремонтує як жреб, мешканцям Красно-Чечеловської потрібно скаржитись за цією схемою, адже житлово-експлуатаційна контора їх ігнорує. У нас треба робити кришу, вже заявлення лежить в ЖЕКі 3 місяці і нічого не роблю. І одновременно зробити лівньовку от вот з криші. З'ясувати, коли в будинку 14 усунуть комунальні негаразди, не вдалося і нам. Майстер був на виїзді. Майстер вашого не на участок. А в ремонтній групі змогли прокоментувати, що заявки від 14-го будинку зафіксовані, але графік ремонтних робіт знаходиться у директора, який, звичайно, у відпустці. Є список адресів, скільки потрібно туди матеріалу. Вот, чтобы уже ориентироваться в чем-либо. Тогда он бы мог бы сказать, когда приблизительно, там, когда они планируют это все делать. Головний інженер підприємства взагалі вів себе наче сторонній пересічний. Навіть його ім'я ми дізналися тільки з напису на стенді про евакуацію. Сам він та його підлеглі відмовились назватись. Я не готов вам відповісти. А ви зараз посмотрите. А ви хто? Ви начальник? Ні, я не. А главный инженер, только что он вам сказал. Это главный инженер был, но он нам не захотел сказать, кто он такой. Он сказал, что надо узнать у диспетчера, была ли заявка на это. Была. Была, да? А что, почему нет реакции пока? Ну, в порядке очереди. А очередь большая? Ветхий очень сильно, очень ветхий район, очень много домов. Отже, залишається сподіватися, що і тут поява телебачення прискорить вирішення проблеми. Ольга Хничева, Андрій Лисенко, новини 9 каналу.